Друзі, всім привіт! Перед тим, як я піду пішки на сходи, я скажу, що відбувається. Значить, зателефонував до мене один друг і каже: слухай, Микола, будь ласка, дуже хочу подивитися Mazda 3, там є класний варіант поверху ринка, от зроблений з класних запчастин, зроблений ідеально, і дуже хочеться купити цей автомобіль. Ну, враховуючи те, що це дуже давній мій друг, то тут я буду це робити безкоштовно. Звісно, що можна було попросити наших технічних фахівців, щоб вони це зробили. Але я наших технічних фахівців не прошу, щоб вони подивилися автомобілі для ЗСУ. І спекулювати на цьому я не можу, тому що є певна кількість автомобілів, котрих можна просити їх подивитися. Далі це буде too much. І тут було прийнято рішення, поїду-ка я подивлюсь сам цей автомобіль, для того, щоб просто тупо не напрягати хлопців. Ось така історія, все. А тепер я пішов на... До речі, класний вид у мене із окна. 18-й поверх, красота. А тепер побіг я по сходам вниз займатися фізкультурою, тому що немає світла. Все, далі буде. Алло, Микола, приїхав і згадав, що ви попросили набрати за 15 хвилин. Ну, напевно, буду чекати. А скажіть, будь ласка, де, куди найближче можна під'їхати, чи як бути? Ви є, що в Манівках знаходиться? Да, возле розетки, возле этого... Смотрите, чтобы время не оттягивать, вы можете даже пешком пройти, А, ну да, мне он тут пишет, что на машине объезжать дофигища. Понял, пошел пешком искать. Короче, десь я тут, отут, у дворах, оця історія, ну, щоб туди заїхати, це треба виїхати назад. Пішов я шукати пішки, де стоїть цей автомобіль. Короче, спочатку було все чудово. Типа а-ля Файнатаун, де-то тут знаходиться цей автомобіль. Але по факту до Файнатаунту щось трошечки далеко, в кілометрі Файнатаун. Стоїть Віточка. Ну, що я можу сказати? Так собі, звісно, воно зроблено. Тут зазор взагалі невміняємий. Бампер у неї нерівний, тут же і ржа пішла. Коротше, дуже чудово заглянути в неї під капот. Фари в неї вже потіють, бампер висить. Все максимально вниз, не в зазорах. Що тут? Мені ж цікаво. Класно зібрали машину. Якесь таке кривесеньке. Це ж не як там. Ну, в смислі, класна історія, що хочу. Я ж задав вопрос. Ну, ладно, понятно, ви особо нічого не знаєте. Все треба смотрети, да, вживу. Да. Хто-то скаже, що це нормально все. В смислі, от ці пожовані лонжерони нормально? Окей. Говорю, пожовані лонжерони нормально? Ну, я маю в виду погнуті. Серый лонжерон называется? Вот это вот называется лонжерон. Видите, он погнутый и вон он расслаивается. А не должен быть? А тут? А, ну тут вместе, да. Да, заклепки, конечно, хорошее такое решение. Я думаю, не, спасибо. Все нормально, зато посмотрели вживую. Для себя приняли решение, страшно, не страшно. С Америкой же это такое дело, что должен человек принять, если оно или подходит, оно там, он закрывает глаза, или не закрывает глаза. Ну, в смысле закрывает, не закрывает. Тут вопрос был в том, нормально оно сделано или нормально. И слово вроде нормально, и вы занимаетесь куплей-продажей автомобилей, не видите, что у него зазоры пляшут, и не знаете, что такое лонжероны. Ну, так себе история. А, окей, ладно, не будем нагнетать. Да. Спасибо за уделенное время. Полетел я дальше. Все, счастливо. Ось, друзі, і автомобіль. От начебто запитуєш у людини, а це людина займається купівлі-продажею автомобіля. Він точно розуміє, що з машиною так, що не так. Ні, ну, напевно, дуже класна позиція клієнт дурника, що та, ну, не знаю, десь там робили, я просто до мене звернулася, я продаю машину. Гнуті лонжерони, вони розслоїлися, там нема чого дивитися далі. Тобто цю машину зліпили з хрін знає з чого, тільки жалко витраченого часу. Там бампер висить, рішотки висять, морда в неї пожована. Я робив пару фотографій, я скину туди все. Поки що в ахері. Я давно такого не бачив, чесно кажучи. І не зрозуміло ж по фотографіям, що воно таке. Треба їхати, дивитися вживу. А вживу, на жаль, це просто шляпа.
Такого огляду я не пам'ятаю дуже-дуже давно. Значить, прикол цього автомобіля заключається в тому, що я включу кондейку, щоб подув, тому що піпець жарко на вулиці. Такої мрачної машини я не бачив дуже-дуже давно. По всім ісходним даним, ми розуміємо, що машина була зроблена з хороших запчастей, встановлювали хорошо, як сказав замовник. Ми розуміємо, що автомобіль це майже одна з самих дорогих позицій. Дорожче там лише одна 15500 була. Зараз подивлюся. Значить, по фільтрам. Це 17-й рік. Це бензин і, в принципі, все, що нам потрібно. Цінники. 11900, 14300. Ну, 15700 це, типу, от саме дорога, то, що я бачив. 14950, 8700, 15500 ще одна. Окей, ще одна з'явилася, 15500, 14500 продана. Коротше, машина 17-го року, 10, там 12 тисяч, 14950, 7400, 11, 14000. Коротше, для чого це все показує? Щоб було розуміння, що це сама дорога машина. Одна з самих дорогих, що стоїть в інтернеті. Якщо людина править цінник такий високий, то і вимоги до автомобіля повинні бути вище. Вони не повинні бути такими, що ай, і так сойдет, тут сліпим, тут нормально, ай, американська тачка пойде. Друзі, ніхура, цінник максимальний, машина повинна бути муа, просто біля ідеальної. Тут що відбувається? Виставляється конський цінник, а машина ніякая. Ну, тобто, я розумію, що вона встановила, блін, її. Вона навіть не встановлена нормально. От як було, трошки підрівняли, поставили, аби як, вліпили і піпець. Я настільки охерівший, тут от зараз сижу, аналізую, і я розумію, що там можна було б цього чувака розмотати, але не потрібно, напевно, тому що витрачати марно час, і в нас же ж не історія про шоу. Це просто піпець, це шляпа, це ужас. І тому, друзі, от такий автомобіль радить не то, що до придбання, а навіть до огляду не треба радити такий автомобіль. Я дуже давно не жалкував про те, що я просто тупо марно витратив свій час. Отут якраз сама історія. Витратив марно час. Мінутка печалі пройшла, поїхав я в офіс. Напевно, по цьому автомобілю точно все. Це дуже класна історія, приклад того, що автомобіль був класний. Ну, з нього можна було зробити конфету. У нього не великий удар. Там саме складне, що розклеївся лонжерон. Окей, візьміть ви дорогу точечну сварку, виставте ви його нормально і приваріть. Да хрен з ним, я б зрозумів, якщо б зробили хоча б сварочний шов отак. Виставили і порізали цей сварочний шов. Але ж ні, ніфіга, не зробили. Ну, отак от просто вирівнули і все. Тут ще питання до пробігу. Машина в Україні знаходиться більше 2 років, майже 3. І за ці 3 роки машина проїхала 1000 кілометрів. Вона або не їде рівно прямо, або там вона ще й просто переполовинений пробіг. До пробігу, чесно кажучи, то вже 28-ма історія. От навіть не треба підходити до пробігу. Перекуп. Одним словом, що я можу сказати? Друзі, історія на цьому не закінчується. Справа в тому, що особисто мені треба терміново їхати за кордону відрядження. Там вже за 3 місяці було погоджено дату і час. Там треба бути мені на одному заході. Про це буде окреме відео. А що стосовно автомобіля для мого друга, подивиться ще один автомобіль. Скоріше за все, Валентин. Точно ще не відомо. Якщо Валентин буде вільний, то він подивиться. Машина вже знайдена. Є, вона трошки дешевша і має бути, ну, принаймні, в об'яві, судячи з ушкоджень і з того, що вона зроблена, має бути класна бездоганна тачка. Як воно буде насправді, поїдемо подивимося. Добрий день. Значить, по ній сразу сходу, що можу сказати. Во-первых, вона щось в лаке здесь. Отполируется, не отполируется, большой вопрос. Возможно, надо будет перекрашивать. Вмятина здесь вот на капоте явно видна. Фары у нас надо будет восстанавливать. Они у нас полированные и матовые, то есть надо под восстановление будет забрать. Бампер здесь поцарапан, и надо будет красить его однозначно. Бампер тут покрашенный, радиаторы там под низом в принципе целые.
Тут хорошо. Здесь заглушек нету, надо будет их доустанавливать. С этой стороны есть, с этой нету. В этой стороне фары тоже очень плохо. Здесь фары надо будет вот восстановление, ну и восстанавливать сами отражатели. Дальше здесь вода, внутри грязь, надо будет восстанавливать. Царапанная. Здесь бампер не на месте стоит. Ну и здесь она получается у нас, конечно, родное, не крашеное. Опять же царапина. До грунта, до металла ржавеет потихоньку. Ну капот, конечно, вообще прям страшный. Я думаю, его надо будет перекрашивать. Подкрылки торчат оборванные. Китайские подкрылки дешевые стоят. Вся царапанная, под полировку ее точно надо будет отдавать. Дверь целая. Здесь все зацарапано. Здесь вот это вот все покраска только спасет царапины этими. Такая, конечно, царапины, сколы. Сколы, сколы. Это все до грунта, до металла надо будет красить. Дверь целая. Тоже притертая, потертая. Царапина, ну не знаю, по идее должно отполироваться. Опять скол до металла. Опять же, вот этот вот верху налет сверху. Не знаю, попробовать отполировать, уйдет, не уйдет, под большим вопросом. Вот это вот, видите, как пятно такое, оно. А ну-ка, если так. Нет. Оно въелось в краску, я думаю, тяжело будет это удалить. Арка у нас здесь замятая, ее надо будет рихтовать, красить. Вот, вот она вовнутрь замятая. Ну, крыло само целое, то есть я ее вот до сюда, она же затянула ее. Отсюда и до сюда. Это все придется выравнивать, поклевать, красить, вытягивать. Арка у нас здесь 75. Тут хорошо, по верху тоже здесь тут налет. Здесь отлично, здесь бампер. В принципе, неплохо. По этому, по крыше, ну крыша теперь. Здесь тоже стойки все в налете этом. 65-69. По крыше особо ничего такого страшного нет, но опять же, тут въелся в краска, выпалила чем-то химией какой-то. Раз. Вот это два. И с той стороны там тоже еще есть. По крышке багажника у нас получается царапина. Это только под покраску. Здесь по низу все отлично. Под фонарями хорошо. Фонари на месте. Тут отлично. Бампер задний по центру ударенный. Здесь вот у нас тоже он порванный. Надо ремонтировать, красить его. Где-то сдали и потом оборвали. Вот здесь вмятина тоже. С этой стороны тоже у нас не критично. Тут все, в принципе, более-менее. Опять же, налет. Но с этой стороны он поменьше, но все равно он есть. Вот уже пошел лак разъедаться. Красить надо будет. Да, крышу красить, под покраску надо будет ее. Такое ощущение, как будто она постояла под кислотным дождем, потом на солнце вот это все выгорело. И оно вот это вот при выгорании, вот эта кислота, она впитывается в лак. По двери у нас дверь, заломанный уголок. Ржавчина вот тут под низу чувствуется. Низ у нас тут нормально, верх у нас нормально. Царапины, ну здесь отполируется все. Здесь тоже полировать надо будет все. 68-75. Но опять же, надо сюда все влаживать. Влаживаться по деньгам. Опять же, царапина здесь идет до металла. Бампер не на месте, но он ремонтированный, крашеный. Китайский, скорее всего, стоит. Здесь он торчит. И он да всю под перекраску. Здесь ничего не кручено. Вот эта ржавчина уже поднимается, красить надо. Здесь у нас вытерто все. То есть надо будет заклеивать, ну, красить и заклеивать, как раз ржавчину убирать. Тут у нас хорошо, двери не снимались. Тут у нас, в принципе, нормально. По сиденьям. Ну, в принципе, чуть подпровсижено, но страшного ничего. Красная строчка красивая, дорестайлинговая. По рулю здесь у нас подтерто слегка. Вытертая у нас эмблема. 99-464 пробег. Подогрев есть по салону. В принципе, здесь все достаточно адекватно. Нет у нас заглушки, надо докупать обязательно. Ручка у нас, в принципе, в нормальном состоянии. По потолку здесь, в принципе, чуть надо химчистку тоже сделать грязноватой. Но, в принципе, ничего страшного. Здесь по низу тоже, в принципе, неплохо. Здесь тоже все нормально. Накладка вот эта выдавленная ногой не на месте стоит чуть-чуть. Дальше здесь у нас что из неприятного? Ну, здесь все равно поцарапанности есть, но не критические вообще. Здесь страшного ничего. Ну, тут вот когда заломало, здесь придется все это выравнивать назад. В принципе, тут вот, вот этот кант надо будет это все красить здесь. Хороший салончик, не сильно заезженный, адекватно. Тоже, о, кто-то тоже проемы пикал, остались следы от
толщиномеров. Ну, здесь тоже, в принципе, тоже подклеить и будет нормально. Здесь чуть царапины небольшие. Ну, страшного ничего нет. Ремни тоже оригинальные. Здесь нормально, хорошо. Друзі, як ви зрозуміли, авто ніхура не рекомендовано. Для тих, хто не зрозумів, чому, я поясню. Справа в тому, що ця машина, таке враження, що була десь під якимось кислотним дощом. Припустимо, дуже довго вона потім не милася. Пішло ушкодження лаку. Цю ж історію намагалися виправити путем полірування. Нічого не вийшло, зіпсували. І зараз для того, щоб зробити нормально, це треба повністю перефарбувати автомобіль. Повністю перефарбувати автомобіль мається на увазі з дахом. І коли дах у автомобіля фарбується, то потім дуже складно чогось розповісти людям. Звертаю увагу, що ця машина, ну, не по верху ринку, але цінник у неї досить потужний – 13. Тобто за ці кошти машина має бути класна, плюс-мінус нормальна. І навіть якщо б вона коштувала 11, там приблизно знайдемо людину, що перефарбує її за 2000 доларів, то вона цього не варта, тому що вона, ну, вщент викатана. Вона зовсім не цікава, ця машина, хоча по ісходним даним спочатку було все нормально. Я це до чого все розповідаю. Автомобіль навіть не по низу ринку і навіть не середина ринку, а вище середини, ми отримуємо отакі от варіанти. Чесно кажучи, мій знайомий дуже-дуже сильно засмутився. От просто був розчарований. Це ще, можливо, не кінець історії. Він пішов поміркувати, він пішов підзбирати кошти, він пішов думати, можливо, інший варіант. Принаймні, на оцієї історії стоїть крапка. Може, буде продовження, може, не будемо. Ми ще не розуміємо. Ну, а у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Одинавто». Всім вдалого дня, всім пока-пока.